громадянами України для уникнення від обов'язкової сплати обов'язкових платежів при ввезенні на митну територію України автомобільної техніки та інших цінностей, посилення ролі держави в боротьбі з проявами політичного сепаратизму в західноукраїнських областях України, як спланованого наступу російського великодержавного шовінізму. Текст звернення додається. Друге. Голові Чернівецької ОДА пану Фіщуку Олександру Георгійовичу вжити дієвих заходів з організації скоординованої діяльності органів Національної поліції, структури СБУ, прокуратури, митниці ДФС Чернівецької області з упередження можливої дестабілізації суспільно-політичної ситуації в області з боку окремих осіб, організацій, посилення превентивної роботи з послаблення міжнаціональної і міжетнічної напруги в краю та притягнення до відповідальності винних в спробах міжнаціонального протиставлення жителів області конкретних фактів перекриття автомобільної траси в селі Порубне, блокування міжнародного пункту пропуску в Порубному 1-2 лютого 2016 року. І третє. Керівникам управління Національної поліції, СБУ, прокуратури Чернівецької області, Чернівецької митниці ДФС, Пілігрім, Сторожук, Якимчук, Салагор, глибоко і всебічно проаналізувати останні події в Порубному, Чернівцях, Глибоці. Заклики до зорганізації через ЗМІ. Тощо і спланувати конкретні заходи з недопущення проявів сепаратизму, деструкції, злочинного блокування державних структур і міжнародної інфраструктури, пам'ятаючи, що саме з цього починалися події на сході України 13-14 року, які були сплановані в Москві і Кремлем організовувались. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову Чернівецької обласної ради Мунтяна Івана Миколайовича та голову комісії обласної ради з правових питань місцевого самоврядування, міжетнічних відносин та антикорупційної діяльності Ванзуряка Романа Степановича. Дякую. Депутат Павел, будь ласка. Зробіть, будь ласка, всі запити по всім депутатам, всіх структурах стосовно можливого біпатріотизму двох громадянств. Але, будь ласка, не оприлюднюйте, як на мою думку, я є румуном Буковини, вже третє кажу, я спілкуюся з усіма громадськими організаціями румунського товариства Буковини. Жодна громадська організація ніколи не заявляла про утиски румунів на Буковини. Хто це написав? От в тій сторінці, яка прочитала шановна пані заступник, будь ласка, більш ніколи в житті такі речі не кажіть. І не використовуйте ніколи в житті словосполучення сепаратизм на Західній Україні. Моя дружина з Луганська, в мене вдома живуть вже 2 роки, всі мої родичі звідти. Не використовуйте, будь ласка, словосполучення сепаратизм на Західній Україні. І, будь ласка, це... Це ми зачитали звернення Раду Майдану і ваш на Юрій Олексійович. Що ви знали, це не пропозиція депутата. Шановні депутати, ви ж розумієте, це відповідальний момент. Чи ми приймаємо цей проект за основу, чи не будемо підтримувати цей проект? Депутат Усик, Віталій Сергійович. Будь ласка. Ну, будь ласка, Веніамін Вінович. Мікрофон. Депутат Усик. Шановні колеги, ми не розглядали сьогодні на порядок денний, не несли той інформацію, яку була підготовлена Ванзуряком. Він від свого питання відмовився. Ми розглядали сьогодні інформацію, верніше, на звернення депутата Шевчука, і винесли на розгляд сесії сьогодні і заключили в порядок денний його звернення. Він запропонував своє рішення. Тому я думаю, що нам сьогодні некоректно приймати сьогодні по Ванзуряку. Так, все, зрозуміло. Тому тоді відхиляємо. Давайте тоді формулюйте ваш проект рішення, який ви пропонуєте прийняти за основу. Все, питань немає. Шевчук Іван Васильович, ну будь ласка, хоч одне питання приймемо, друзі, питання. Тут у нас дуже багато питань. Шановні колеги, я прошу наступне рішення, що нам звернутися до Служби безпеки України, митної служби, по всіх 64 депутатах обласної ради, міськ, ну і всіх рівнів рад,
а також по високопоставлених посадовцях обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій щодо наявності у них подвійного громадянства. Це супер. Всім зрозуміло дане питання. От є начальник служби безпеки тут присутній, будь ласка. Руслан, будь ласка. Дайте мікрофон. Так, шановні депутати, була пропозиція депутата Шевчука. Хто за таку пропозицію, що прийняти проєкт рішення за основу, так? Голосуємо. Всім зрозуміла пропозиція Шевчука? Голосуємо за основу. І до консульства, так? Да? До консульства яке консульство? Всіх консульств? До всіх консульств України. Все зрозуміло? Віталій Сергійович, будь ласка. Шановні депутати, ну будь ласка. Шановні колеги, дозвольте. Шановні колеги, я думаю, що ми питання розглянули. Треба зараз підготувати уже письмове рішення. Після перерви його, уже потім, після того, як ми розглянемо деякі питання, вернуться і затвердити Віталій, рішення після перерви. Тому що Віталій Сергійович, ну, буде довго. Ну ви ж дивіться, ну от є протокол, є вже озвучений конкретний проєкт рішення. Давайте приймемо його за основу, тому що перерва, ми жодного питання сьогодні вже 3 години працює, не прийняли. Решта питань просто проголосуємо його. Як... Ставлю на голосування пропозиції депутата Шевчука. Всім зрозуміли? Депутат Шевчук, ще раз, будь ласка, озвучте свою пропозицію. Іван Миколаївич, да. Прошу від імені фракції «Блок Петра Порошенка» оголосити перерву. Все, зрозуміло. Оголошується перерва. Наскільки? Наскільки часу перерва? 10. На 10 хвилин перерва. Давайте.